Мандрівка єднання. Киянка Катерина Валевська за 120 днів обійшла цілу Україну та зібрала сотню прапорів. У велику українську ходу, яка завершилась на Прикарпатті, жінка вирушила, щоб вшанувати загиблих героїв Майдану та АТО і пронести через цілу державу дух патріотизму. Від міста до міста, від села до села українці приєднували до колекції нові стяги та писали до них побажання, щоб силою думки, віри і молитви зупинити війну. Мандрувала пані Катерина переважно електричками та не мала заздалегідь спланованого маршруту. Я починала ходу з Києва на Білу Церкву, потім пішла по Західній Україні. З Західної України я пішла на південь, з півдня я пішла на північ. З півночі я повернулася в Київ, два рази поверталася і ці прапори встиляла на Небесній Сотні. Перший раз це 26 на день виборів і другий раз на річницю Майдану. Після річниці Майдану я відправилась на схід України. І потім зі сходу я пішла в Маріуполь і повернулася знову у Львів, бо мене сам Бог, я не ставила ніяких собі планів, як мене вело, так і йшла. Вчителька російської мови та літератури за фахом, до початку ходи українською не спілкувалась, однак за час мандрів почала нею не лише розмовляти, а й думати. Інколи було дуже важко, і жінка хотіла відмовитись від подорожі. Та завжди знаходилися люди, котрі радо допомагали. Невдовзі 150 метрів прапорів об'єднаної країни розгорнуть у Києві. А своїми враженнями від мандрів Катерина Валевська планує поділитись із широким загалом. Буде випущена до 20 лютого книжка, всі репортажі, які фотографії збиралися, і мої, і журналісти. Буде книжка в дитячому стилі, вся на жовто-блакитних листах, і іменно фотографії, і репортаж. Це всі міста і села, які прийняли участь. Перші примірники будуть подаровані родинам Небесної Сотні, всім містам і селам, хто прийняв участь в цій акції. Також мандрівниця має намір створити музей «Єдина Україна». Щоправда, де його розташують, наразі не знає. Та, ймовірно, під відкритим небом, аби відтворювати дух Майдану.